Привіт, друзі! Ми починаємо. Більшість світових ЗМІ вже висловили свою думку з приводу конфлікту в Карабаху. Більшість з них вважають це провалом для Росії. Бойові дії в Карабаху відновилися на тлі пасивності російських миротворців у регіоні, зазначає Лемонде газета. Наголошує, що російські сили, які мали забезпечувати безпеку в регіоні, виявилися нездатними запобігти численним сутичкам усі останні три роки, а також блокаді Карабаха, яка тривала дев'ять місяців. Про те, що Росія не змогла забезпечити режим припинення вогню. Пише The Wall Street Journal. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Газета також додає, що ескалація конфлікту може спровокувати обидві сторони до повномасштабної війни на задньому дворі Росії. Поки що Москва зосереджена на війні в Україні, США намагаються збільшити вплив на Кавказі. Загострення ситуації між Вірменією та Азербайджаном стало ганьбою для Кремля. Пише The New York Times. Журналісти нагадують, що лише за день до загострення Російське міністерство закордонних. Справ повідомляло про покращення гуманітарної ситуації та оптимістично оцінювало можливість переговорів. Конфлікт показує, як Росія, яка була традиційним посередником у регіоні, втрачає свій вплив після вторгнення в Україну, зазначає Financial Times. Незважаючи на заклики в Ірменії, російські миротворці навряд чи втрутяться у конфлікт, що загострився. Пише The Washington Post. Газета звернула увагу на заяву голови комітету Держдуми з оборони Андрія Картаполова, який сказав, що Миротворці не застосовуватимуть зброю, допоки їм нічого не загрожує. Увагу на цю заяву звернув і Американський інститут вивчення війни, який дійшов тих самих висновків. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.